Працівники медицини та освіти можуть раніше вийти на пенсію за вислугою років, зарахувавши спеціальний стаж. Які умови мають для цього бути? Чи зможете ви далі працювати після раннього виходу на пенсію? Розповім далі у відео. Але спочатку підпишіться на канал юридичної компанії «Мережа права». Бо наступний ролик буде про те, як можна збільшити цивільну пенсію. Якщо ви працюєте в сфері медицини або освіти, то, ймовірно, у вас є право вийти раніше на пенсію за вислугою років. Це можливо відповідно до пункту Е статті 55 Закону України про пенсійне забезпечення. За ним право на пенсію за вислугою років мають працівники освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення за наявності спеціального стажу роботи. Ваш стаж роботи у сфері освіти чи медицини має бути не менше 29 років, починаючи з 1 квітня 2022 року по 31 березня 2023 року. Спеціальний стаж роботи, який дає право раніше вийти на пенсію, іноді пенсійний фонд просто не зараховує. Начебто деякі посади сфери освіти та медицини, соціального захисту не узгоджуються з посадами, які не дають право на пенсію за вислугу років. На сьогодні такі дії ПФУ противоправні. Тому ви можете через суд додати спеціальний стаж, щоб вийти раніше на пенсію, оскільки у будь-якому разі пенсійний фонд добровільно ці роки не зарахує. Які саме посади, яким не зараховується спеціальний стаж, ми маємо на увазі? У сфері освіти це найчастіше. Вожаті таборів, організатори роботи з учнями, вчителі у закладах музичної освіти, бібліотекарі, вчителі за сумісництвом та інші. Ще раз відзначу, це не всі посади сфери освіти, у яких може бути незарахований стаж. Найпоширеніші посади охорони здоров'я, яким не зараховують спеціальний стаж. Це санітарний інструктор, фармацевти в аптеках, ФОПи, лаборанти та фельдшер-лаборант, медики за сумісництвом. І якщо ви не почули свої посади, то вам варто додатково дізнатись про наявність спеціального страхового стажу. Якщо ви працюєте в сфері медицини або освіти понад 29 років, телефонуйте нам за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. З'ясуємо, чи є у вас право додати спеціальний стаж, щоб вийти раніше на пенсію за вислугою років. Також підпишіться на канал юридичної компанії «Мережа права» та натисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите наступний ролик про те, як можна збільшити цивільну пенсію. До побачення!